Який від нас толк? Віце-спікер Ради Олександр Корнієнко вважає, що відправляти нардепів на фронт, по-перше, дорого і, по-друге, вигідно Росії. Каже, без нардепів більше нікому буде голосувати і ухвалювати закони та бюджет. Також, за його словами, це заважатиме перемозі України. Якби депутати не втягувалися в скандали, зокрема корупційні ще під час війни, питання їхньої мобілізації в суспільстві виникало б менше, додав віце-спікер.